Крижана пастка захоплює зненацька. Перша захисна реакція – крик про допомогу. Караул, спасіть, допоможіть! На щастя, це лише показові відпрацювання рятувально-водолазної служби. Ополонка заздалегідь прорубана, а умовний потерпілий – професійний водолаз. Він у захисному костюмі. Втім, такі випадки не поодинокі, кажуть рятувальники, і небезпечні для непідготовленої людини. Цей захід проводиться з метою, щоб наші відпочиваючі рибалки, громадяни, які відпочивають на таких водних об'єктах, в місцях відпочинку, де проводиться аматорний підлідний вилов риби, щоб вони дотримувались правил охорони життя людей на водних об'єктах в зимовий період. Ну, рятуємо ми, в основному це в зонах відповідальності. У нас є таких три підрозділи в Галичі на річці Дністер, в Коломиї на міському озері, Івано-Франківську на міському озері, де ми зараз знаходимося. По-справжньому надавати допомогу людям, які провалилися під кригу, востаннє водолазам доводилося торік на Дністрі поблизу Галича. Попри це, пильність не втрачають. Чергові зміни рятувально-водолазної служби по декілька разів на день вимірюють товщину льоду та нагадують людям про заходи безпеки, особливо лижникам та рибалкам, які тут щодня. В першу чергу, що всім рибалкам необхідно, це мати всім довгі шнурки, це всім рибалкам, і не знаходитись в одиночному випадку, що не йти в невідомий напрямок і не шукати одиночества, а знаходитись недалеко поряд інших рибалок, тим більше, коли йде відлига, або це річка, або це якісь технічні водойми, де буває тепла вода, що з'являються промойни. Досвідченим рибалкам усе це знайоме. До застережень рятувальників прислухаються завжди. Рятувальники ходять, мають спеціальний пристрій, міряють льод, товщину льоду в декількох місцях по цьому озері. І тоді, якщо дозволяють, то вони дозволяють, а якщо не дозволяють, то вони кричать у рубку, в радіо, що на льод не виходить. Скільки часу людина може пробути у крижаній воді, залежить від її стану здоров'я. Однак у будь-якому випадку, наголошують рятувальники, зволікати не варто. У першу чергу радять покликати когось на допомогу. Якщо ж поблизу немає людей, рятуватись самотужки. Якщо довкола крихкий лід, то вона мусить барахтатися і проломувати лід до берега. Або в ту сторону, з якої вона прийшла. Якщо це річка, що її несе, то вона мусить триматися за ту крижину і намагатися ногами прибивати себе до берега або до меншої глибини, щоб вона могла стати на дно. Таке ж саме, якщо це просто промой на твердій поверхні, що рибалки лишили ще щось, і людина випадково встала в пастку, так як ви бачили тут. Слід людині, звичайно, руки розплестати на льоді, обернутися до міцнішого льоду спиною, ногами робити плавні рухи і намагатися вибиратися спиною на лід і впиратися в другий край криги ногою, так виштовхуватись. Безпечним водолази вважають лід, товщина якого сягає 15 сантиметрів. Такий, кажуть, формується при доброму морозі. Однак уже перше потепління має насторожити любителів прогулянок на льоду. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.